Народний депутат, який у Верховній Раді України опікується транспортом і дорогами, до Тернополя прилетів літаком. Місцеві чиновники з почестями зустріли гостя в аеропорту, тому говорити про наболіле почали, не відходячи від каси. Всі літять з Львова, практично. Нардеп дав зрозуміти, у всьому можна знайти позитив. Чим лучше буде дорога, тим менше шансів у Тернопільського аеропорту. Тут треба взвісити, що важливіше. Чи буде Тернопільському аеропорту, як і про проблеми громадського транспорту і автомобільних доріг, чиновники поговорили згодом на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та зв'язку. На нього покликали обласних, районних, міських чиновників і журналістів. Щоправда, останніх тільки на вступне слово. У ньому губернатор згадав про усі досягнення Тернопільщини в аграрній сфері, освіті, медицині тощо. Високопосадовця цифри не вразили. В гонитві за показниками, мовляв, чиновники забувають про людей. Вот вы говорите вначале, у нас двое увеличилось производство зерна. Есть здесь местные советы. Зарплата крестьян вдвое увеличилась у вас в области. Местные бюджеты, районные и сельские, увеличились вдвое. А мы говорим о космических кораблях. Поэтому акценты надо менять. Акценти почали міняти одразу. Говорили про те, як зробити громадський транспорт європейським і як вирішити кризу українських доріг. Дорожнім фондом мають розпоряджатися дорожні служби, а не казначейство, вважає Борис Колесніков. Проте першочергове питання – громадський транспорт. В цій сфері Тернопільщина стане однією з пілотних областей для запровадження позитивних змін. Треба давати області і містам можливість покупати автобуси великої вмістимості, найсучасніші, і платити за них проценти по кредиту. Вот это реальная помощь для того, чтобы... Что касается малого бизнеса, то есть маршрутных такси, то переходный период должен быть в районе 5 лет. Потому что люди потратили на приобретение маршрутных такси, микроавтобусов, достаточно средств, чтобы они могли за эти 5 лет все-таки найти себе другой сектор применения своих возможностей. Чимало українського громадського транспорту, який нині перевозить пасажирів, перероблений із вантажного, каже Борис Колесніков. Але ж безпека пасажирів не менш важлива, ніж їх комфорт. Має значення і стан вітчизняних доріг. Ми 19 років практично доріг не будували, а тільки їх, як правило, латали, ямочковий ремонт. І тільки десь в минулому році ми розпочинали, тут в області відверто у нас по-серйозному займатися будівництвом. Ми доріг збудували їх на 460 мільйонів – це вперше. За минулому році було всього 120 мільйонів. Це є добрий початок. Що стосується Тернопільського аеропорта, депутат зазначив, якщо буде кого і що возити, держава допоможе. І злітну смугу продовжить, і освітлення облаштує, і обладнання поставить. Проте це вже завдання бізнесу.